Твого сина люблю, та й за него й піду. І твого сина люблю, та й за него й піду. Ми будемо творити життя барвінкове, щоб в кожному серці дух предків зростав. В поступи віру дасть місто франкове, у праці наснаги додасть фестиваль. Христос воскрес! Шановні пані та панове, дорогі наші гості, я щиро вітаю вас у нашій древній Галицькій землі, у славному ювілейному місті Івано-Франківську, на 4-му міжнародному фольклорному фестивалі етнографічних регіонів України «Родослав». Нашу мистецьку програму розпочав народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Родина» села Підвисокий Снятинського району, керівник Василь Мельничук. Подякуємо їм щиро. Дякую вам, дорогі друзі. До нас на фестиваль завітав народний аматорський ансамбль «Сопілкарі» села Лісний Хлібичин Коломийського району. Керівник Іван П'ятничук. Зустрічайте їх, дорогі.
щиро дякуємо ансамблю секункарів. До нас на свято завітали гості із Волині, народний аматорський фольклорний колектив «Горлиця» селища Іваничі Волинської області, керівник Галина Дорощук, фрагмент весільного обряду «Випікання короваю». Ти коровай, по-перше, по-друге, і по-третє.
благословив, щоб добре спікся, щоб не підірвався. Благословляй той святий, що рубає. По-перше, по-друге, і по-друге. Хай Бог благословить! Наша підгрива! Thank you.
Гучна подяка у вигляді оплесків дійсно людям, які показали, що ж таке святкувати весілля. І вони, до речі, залишаються поки що разом з нами. Ну що ж, шановна весільна громада, як кажуть єгиптяни, єгиптянину, як вам хочеться? Зулуси кажуть, я тебе бачу. Араби кажуть, мир тобі. Ну а в нас в Україні звикли говорити, доброго дня! Привіт усім! Здоровенькі були! 5 травня у світі відбулося, відбувається безліч історичних подій. Це саме стосується і нашого міста. Як відомо, в Росії Москва, в Білорусі Мінськ, ну а в нас в Прикарпатті це місто Івано-Франківськ. Славна столиця Орденоносного Прикарпаття рівно 350 років тому. У 1662 році Станіславів отримав Магдебурзьке право, і ця дата вважається офіційною датою заснування нашого міста. Ну, одним словом, шановні, день народження нашого міста. Якому теж святкують свої дні народження? Серед них і люди, у яких цей день ніколи не повториться. І в цей день у них багато друзів, посмішок, квітів, привітань. Одним словом, одна тепер у них дорога, одна мрія і одна любов. Це день народження, шановні, молодих сімей, які сьогодні будуть найголовнішими героями сьогоднішнього свята. Свята фестивалю «Весільні візерунки». І для відкриття другого фестивалю «Весільні візерунки» запрошуємо на сцену заступника міського голови Михайла Йосиповича Вереса. Ваші оплески. Вельми шановні івано-франківці, щойно відкрито свято нашого міста, благословене високою молитвою глав українських церков. Я хочу щиро від імені міського голови, від імені виконавчого комітету привітати всіх івано-франківців, всіх гостей нашого міста з цим прекрасним ювілеєм. На сьогодні, завтра заплановано надзвичайно багато різноманітних святкових заходів. Але є заходи, які стали вже традиційними. І серед них другий фестиваль «Весільні візерунки». Я хочу фестиваль «Весільні візерунки» оголосити відкритим. Ура, шановні ваші оплески, адже дійсно відкривається фестиваль «Весільні візерунки». Але попередньо ми хочемо вам сказати щось цікавеньке. Знаєте, далеко не кожен може досягти фінішної межі спільного життя, пройшовши дистанцію в 40 років і опиниться за весільним столом в 60 або 70-річному віці знову у ролі нареченого та нареченої. Подружжя, проживши під одним дахом 40 років, воістину, так мовити, досягли вершин досконалості. Дане весілля вважається суперчервоною датою їхнього спільного життя. І така пара в даний момент присутня тут у нас. І ми запросимо їх на сцену під ваші бурхливі оплески. Запрошуємо для привітань Галину Йосипівну та Петра Франковича Дембіцьких. Ось вони, ті, що показують приклад молоді. Ну і зараз, будь ласка, подарунки для наших, так би мовити, в лапках молодят, хоча дійсно вони молодята, видно, що усмішки, щастя, все прекрасно, все прекрасно. В першу чергу вітання від нашої влади, від нашого міста, нашим молодятам. Оплески, будьте добрі! Це, шановні, таємне привітання, тому що це, власне, тільки для них, і ви це розумієте. Ну і, звичайно, сюрпризи. Ну, які сюрпризи без подарунків? Подарунки від директора салону ювелірного дому «Заріна» Левко Ірина. Запрошуємо знову ж таки ваші гучні оплески. Шановні молодята, як вам сказали, дозвольте, я буду до вас звертатись, так? Тому що насправді сьогодні мені, як і напевне кожному з тут присутніх, дуже приємно є за вами спостерігати. Тому що саме в цей день ви для нас є втіленням, є доказом того, що справжнє кохання таке існує, і можна прожити все життя ось так вдвох, дивлячись в кохані очі, тримаючись за руки.
Тому хочеться в першу чергу побажати вам і надалі зберегти це полум'я любові, полум'я щирості, полум'я вірності у ваших серцях, залишатися прикладом для своїх дітей, для своїх онуків, для всього підростаючого покоління. І від ювелірного дому Заріна хочу вам подарувати таку ладанку, яка, я сподіваюся, стане надалі вашим оберегом. Нехай Матінка Божа завжди оберігає вашу сім'ю. В цій ладанці також є діаманти, а кажуть, згідно з народним повір'ям, що даровані діаманти приносять надзвичайне щастя. Тому я бажаю вашій сім'ї щастя, удачі, успіхів, добробуту, злагоди, щоб вам завжди все вдавалося. А пані Галині ми також хочемо дати можливість стати учасницею акції від ювелірного дому Заріна. Для свого чоловіка, я впевнена, ви вже як мінімум 40 років є королевою. Зараз ви маєте можливість стати міс Заріна, або ваша внучка, чи ваша донька. Здійснивши будь-яку покупку в ювелірному домі Заріна, людина отримує карту, таку, яку ми вам даруємо, яка дає можливість, крім того, щоб виграти коштовні подарунки, також знятися в новій рекламній кампанії від Заріна. Тому я вручаю вам ці подарунки, і хай вам все життя одне без одного буде гірко. Оплески. Ви знаєте, складно не погодитися з словами пані Ірини, складно не погодитися з її побажаннями, адже 40 років подружнього життя – це ваше життя тільки починається. І до цього рушу такого кордону, я думаю, що ви набралися досвіду, і відтепер ваша мета – мінімум дійти до наступного ювілею. Ну і ще головне, що це весілля Рубінове, і Петро Франкович як справжній Рубінгуд, і хоче щось декілька слів сказати, будь ласка. Я щиро дякую за привітання з дружиною. І в свою чергу хочемо привітати всіх івано-франківців і гостей міста із 350-річчям міста. І бажаю, щоб всі прожили у здоров'ї, у щасті до 100 років. Ми дякуємо нашим нареченим за такі теплі і приємні слова. Ну що ж, як дійсно перші кроки робити до наступного ювілею, розпочнемо його ми від дерева щастя і помандруємо, шановні, далі. Звичайно, під ваші гучні оплески. Ну а цей фестиваль продовжується, ну і наш також, так що, як говорять, ласкаво просимо, шановні. Дякуємо.
щоб я пішла грати з ним, грати з ним, грати з ним, грати з ним. Гей, гей, йо-хо-хо. А я його не люблю, не люблю, не люблю, не люблю. Ой, грати з ним я не піду, не піду, я не піду, не піду. Дякуємо за вашу таку дзвінкоголосу народну пісню. Зустрічайте народний аматорський культурно-трафічний ансамбль «Берегиня» села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області. Керівник Марія Карвацька.
має рушу. Ой, я була, я маленька колеса, мене не кай, я стала підросла, стали хлопці колеса. Затиснила по пісті, нарешті тяжий постіл. Шатнулася і знайшла, упнулася і пішла. Ой, я була, я маленька колеса, мене не кай, я стала підросла, стали хлопці колеса. Нам якби музики не вади, гарно станцювали. А ми музики на язик. З Хмельницького краю. Щиро вдячні вам за вашу пісню. До нас на свято завітав Народний аматорський театр фольклору «Родина» села Ревне Кіцманського району Чернівецької області. Керівник заслужений працівник культури України Марія Мельник-Яворська. Пекла, то сире, то згоріло. Люди добрі, що я взяв на свою голову? Що я цією жінкою робити? Маю! Добрий день! Ми хочемо Юрієм привітати. Дякую. Ми їм грати на кухні, яка може би вам зараз. Добре, у нас це не буде. Доїдські музиканти! Чому не прикольніш ти моє серденько?
фестивалі на Зенесі мені! А ти вже їде! Маю дівчину на віддання. Файна, вмета, така як я. Дивлюся тут, сюди я бубуни всякі, хлопці, козаки, вірмени, і поляки, і румуни, і болгари, і словаки. Ну ніде я так не знайшов, як дивлюся тут у вас файні опришки. Може буде файний сяд для мене. Я б за нього дав таке придане. Перший раз хочу сказати, наші діти молоді, пішком ходити не хочуть. То я маю такого джіпа, іномарка в мене. Хочу їм віддати. Називається він Волин. Дам за неї 3 пари коней. Дам 6 корів. Дам 50 гектарів поля, бо все одно ніхто не хоче робити. Дам 40 овець. Ну і дам козу. Від злих очей. Ви не звадили мені дитину. Але правда, подивіться, та хлопці, де ви є? Опришки, де? Та файна дівчина в мене. Ну, як файно їсть, то файно робить. Ну, я так думаю, що як файно їсть, то мені добре. Ви знаєте що? Ану, кажіть тут від люди чули. У мене є син. Ну? Ніяк не годен ужениться. І що? Такий вже старий, кість трошки вже і посинів, кість чисті, що не полисів. Ага. І що би ви хотіли сказати? Та може би його привела, та може би ми засватили. Ну, якби ви його привели, та я би подивився, може би ми сватами стали. Ану, я попробую. Ану, попробуйте, попробуйте. Слухай, синку, мене дуже добре. Як ти не вмієшся женити, то я тебе навчу. Ану, ходи сюди до мене. Та сідай, близенько. Сідай, близенько. Та обніми гарненько. Та поцілуй. Бери. Свахо, свахо. Найбере цю тачку і легонько йде додому. Буде наш... Ану? Так, так. Будемо ми сватами. Thank you.